Коли наступає пора відпочинку і відпусток, а батьки ще на робочому місці, постає проблема, куди діти дітей, особливо якщо вони дошкільного або молодшого шкільного віку. Добре, коли в селі бабуся, бо є варіант оздоровитись на морі. Та якщо таких можливостей немає, існують інші. Чергові дитячі садки, що працюють в Херсоні протягом року, і більш дороге задоволення – комерційні міські літні табори. Проте, як виявилось, херсонські мами здебільшого не схильні довіряти свої чадо ніяким закладам. Конечно, с мамой, с папой, с бабушкой, с дедушкой. На море, деревня, село. Лучше вообще детей никуда не отправлять. Тем более, зараз нашими эпидемиями, ось все, літо, а у нас ангина. Літо, у нас стоматит. Літо, у нас ацетон. То есть непонятно, чем там кормлять, вибачте мене, с такими садиками, с таким отношением, лучше детей держать дома. Є у нашому місті іще одна можливість не просто приладити малечу, а й оздоровити. Причому не лише влітку. Обласний пульмонологічний санаторій Дніпро приймає дітей від 2 до 7 років. Наразі у закладі 190 хлопчиків та дівчат як з міста, так і з області. Закриваються дитячі сади, діти йдуть на канікули, і тому, зрозуміло, що батьки записуються до нас в санаторій, еще с осени прошлого года, из зимы. Записываются они обязательно по месту жительства. Путевочки получают все по месту жительства в своих участковых педиатрах. Санаторій спеціалізується на дитячих захворюваннях органів дихання – бронхіти, бронхіальна астма, запалення легенів. Діти перебувають тут цілодобово. Передбачено харчування та постійний догляд фахівців. У вільний час – виховні та розважальні заходи. Проте найголовніше – процедури, спрямовані на зміцнення здоров'я. Это лечебная физкультура с элементами дыхательной гимнастики. Это массаж грудной клетки, галотерапия, как мы говорим, соляная комната. Или для детей мы говорим, это комната снежной королевы. Это электроазольфитотерапия, которую получают дети групповым методом. Проводятся индивидуальные ингаляции. Получают дети пенокислородные коктейли. Отпускаются физиопроцедуры. Тоже это уже индивидуально, если кому-то из детей это показано по его заболеванию. Пані Ганна зі своїми дівчатками Лерою та Софійкою приїхала аж з Високопільського району. На початок зміни трохи запізнились. Вирішували можливість оздоровити близняток разом. У селі Князівка жінка має будинок сімейного типу та виховує 7 дітей. Вони в цьому році йдуть до 1 класу, і тому хотілося б, щоб вони пішли туди здоровими, щоб менше хворіли ОРВІ, бронхітами. Знаємо, що це профіль цього закладу. Лера та Софійка із нетерпінням очікують завершення огляду, поки мама заповнює анкети. Дівчатка розповідають, чим будуть займатись. Я хочу танцювати, співати. Я теж хочу відпочивати. Близнята пробудуть тут місяць. Саме настільки розрахований повний курс лікування. За цей час дівчата не тільки оздоровляться, а й знайдуть нових друзів, подорослішають, стануть більш самостійними. Ще одна з багатьох причин – оформити дитину до санаторію, кажуть спеціалісти. До того ж, це державна програма, а тому батькам нічого не коштуватиме.